Відділення полковник. Академік академічних наук. Генеральної відставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Як ви, хлопці? Хорошо. Та не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А не що давно. Не що давно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. Вода 100 мільйонів? Міна. Міна. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Пристається, шалав отлично. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу, і за мир. Теж нас дуже поважає. Дякую. Дякую. У нас же есть и нагороды, так точно. Указом президента України за мужні самовіддані дії, воєнний захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Сил вам, ви молодці, заради вас і на ваших плечах все це. Ми вдома. Це найголовніше. Старший солдат, Петрович, Богдан Петрович, дуже вважаємо. Ми нас молодці. Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Помолимся, выходим. Ой, молодцы. Идем. І ще один раз.